Вітаю! В ефірі «Суспільне новини Черкаси». В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Кошти на ЗСУ. Скільки мільйонів спрямували депутати міськради для військових? Є перші результати проміжні. На 12% перевищено епідпоріг. Чому на Черкащині зростає кількість хворих на грип та ГРВІ? Ну, це ж звичайно ГРВІ, дома пролікуюсь і все пройде. Папучино для тварин. Яку акцію організували в одному з ресторанів Черкас? Сюди можна зайти з тваринки. 31 мільйон гривень на потреби Збройних сил України спрямували на сесії депутати Черкаської міськради, розповів секретар Юрій Тренкін. Також створили резервний фонд, аби закривати заявки військових підрозділів. Його сума – 50 мільйонів гривень. Рішення обранці ухвалювали в присутності військових та учасників ініціативної групи «Спротив Черкащини». Воно було одноголосним. Розглядалися пропозиції, які були в нашій петиції, і голосувалися зміни до бюджету, які частково задовільняють ці вимоги. Є перші результати проміжні. Із тих 157 мільйонів, які ми вимагали, ми очікуємо, що хоча б ще там 48 мільйонів буде направлено на задоволення потреб бойових підрозділів Збройних сил України. Але за це доведеться ще поборотися. Зараз дуже важливо переходити до наступного етапу – це формування бюджету 2024 року і закладати туди гідні суми. Мені боляче від того, що відбувається, що ми будуємо дороги, що ми будуємо алею музикантів, що ми утеплюємо бібліотеки, а в той час, коли в Україні другий рік війна. Просто зараз настали холоди, хлопці мерзнуть, гинуть, війна не заморожена, зараз активна фаза. З усіх майже напрямків видатків були зняті з департаменту охорони здоров'я 15 мільйонів, з ремонту вулиці Гагаріна 30 мільйонів, з департаменту освіти певні кошти. Це є той ресурс, який бюджетна комісія змогла опрацювати. 30 мільйонів, вони вже розподілені, згідно заявок, які опрацьовані і погоджені ОВА. 50 мільйонів – це наш резерв для тих заявок, які будуть надходити протягом цього року. Зараз встановлений ліміт – 380 мільйонів. На даний момент близько 250 мільйонів за цією програмою вже профінансовано. Тобто до кінця року ми можемо ще 130 мільйонів спрямувати саме за цією програмою. На Черкащині зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. За останній тиждень показник захворюваності на 12% перевищив епідпоріг, розповіла заступниця гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова. Зі слів сімейної лікарки Людмили Мамаєвої, ситуацію ускладнює ще й самолікування. Чому? В сюжеті Анастасії Кашоїд. Пані Ольга сьогодні прийшла до сімейного лікаря. Каже, не здужає. У мене останнім часом кашель, нешить. Симптоми захворювання, говорить, відчула 3 дні тому. Високу температуру та біль у горлі. Горлишко у нас червоне. Лікуватися почала вдома, розповідає пані Ольга. Чиїсь шипшини, малина, там смородина, отакі всі трави. В аптеки беру теж збір трав, грудний збір трав. Однак займатися самолікуванням сімейна лікарка Людмила Мамаєва не радить. Пояснює, деякі препарати лише затягують процес одужання. П'ють порошочки, а потім теж деякі випадки, що приходять на 5-й, на 6-й день. Уже температура, уже там скарг більше, починаються вже кашлі, сухі, а потім вже вологі переходить. Потрібно в перші 3 дні обов'язково починати приймати противовірусні. І не відкладати візит до лікаря. Людмила Мамаєва говорить, нині вірус більш агресивний. Змінилися і можливі ускладнення після недуги. Зараз більше температури піднімаються в пацієнтів. Тобто, коли раніше 38, зараз 39 пацієнтів, дуже багато з температурою. І була така сезонність тижня-два, тому це більше були в нас гайморити, синусити. А зараз пішло більше нагору і сухі кашлі пішли пацієнтів. Люди, які говорять, ну це ж звичайне ГРВІ, дома пролікуюсь і все пройде. Це взагалі не так. Завідувачка однієї із аптечних мереж Наталія Борісова розповідає, із настанням холодів попит на ліки зріс.
Приходять як і за вітамінками, так і зняти симптоми застуди, порошки, таблетки противірусні. В основному йдуть за рецептом лікаря. Вітамінчики приходять без назначення, просять для підвищення імунітету. Втім, ажіотажу, каже, очікують у січні-лютому. Такі ж прогнози щодо захворюваності на грип та ГРВІ дає заступниця гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова. Говорить, за попередній тиждень на Черкащині захворіли майже 6 тисяч осіб, що на 12% вище епідпорогу. Якщо брати з жовтня місяця, з 2 жовтня у нас розпочався епідсезон, то з жовтня місяця у нас захворіло 38 347 осіб. Із цих всіх людей 58% – це дітки. Якщо порівняти з минулим роком, ну за аналогічний період з минулого року, то на 18% більше людей захворіло. Пік ми ще не проходимо, ми тільки входимо в захворюваність. Зимові періоди будуть у нас найтяжчі. Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. У колишній дитсадок, який понад 20 років стояв пусткою, заселились перші мешканці, розповів директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. У будівлі облаштували повноцінні квартири, які вміщуватимуть 120 людей. Ремонт тривав рік. Тут безоплатно житимуть переселенці, комунальні послуги їм компенсуватимуть, а орендна плата відсутня. На новосіллі побувала й наша Дар'я Шевченко. Це їхній перший сніданок за останній рік у власній квартирі. Хоч і тимчасові, та тут почуваються господарями, розповідає переселенка із Херсонщини пані Тетяна. Своє є своє, знаєте, ну, набагато легше вже й на душі, і якось вже ну, чувствуєш себе і комфортно, і як, ну, як вдома. Торік їхній дім знищили російські військові. Залишившись ні з чим, вона разом з донькою шукала прихисток в Черкасах, допоки чоловік був в лавах ЗСУ. Жили в Куми, а останні півроку у шелтері, де побут, каже, розділяли з 300 людей. Була маленька кімната, не було того пространства якби для дитини. От, ну, все було... Все одно комфортно. Обще, ну, було комфортно. У квітні, говорить пані Тетяна, з фронту повернувся чоловік. Тепер вони утрьох створюють сімейне гніздечко в колишніх кімнатах дитсадка. П'ятирічна Єлизавета робить нам екскурсію. Це мій диванчик такий. Взяли на гуманітарці. Отаке. І тут шкатулка. І тут у мене отакий пластинчик. Показує колекцію іграшок. Така собачка, ну, якщо її гладить, то вона може гавкати. Почалась війна, і я не успіла навіть кукол забрати. Купляли нові тут, і стало багато. Родина тільки не обживається в новій квартирі. Ребенок у нас тут спить, ми з жіною тут спимо. На майбутнє плануємо, може диванчик поставимо, тут крісло дитяче поставимо. Розпаковують коробки з речами, переставляють меблі і кажуть, радіють, що їм знайшлося місце у новозбудованому шелтері. Все своє. Це вже дає великий плюс, тобто нету всього спільного. Ну, якби і комфортніше. Все для себе. Дуже потрібна така підтримка, і ми дуже вдячні, що вона є. Якби в цей час вона існує, і якби ну, люди не відвертаються. Якби. Жити тут можна півроку з можливістю продовжити цей термін, розповів директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. Каже, квартири повністю укомплектовані, в них розміщують за попереднім списком. Ми ж про те, що будується цей центр тимчасового перебування, вже було відомо давно. І фактично люди зверталися, оголошено було про те, що ми заяви приймаємо. Сплачувати комунальні послуги буде держава компенсувати місцевому бюджету. Відповідно, проживання, знову ж таки, до чинного законодавства для них безкоштовно. Можливо, там поточні аварійні ремонти, звичайно, що це буде виконуватися коштом місцевого бюджету. Гроші на перебудову садочка – це 20 мільйонів гривень – спрямувала Черкаська міськрада. Необхідні меблі та техніку придбала гуманітарна організація «Червоний Хрест», зазначив Богдан Білов. І пояснив, яка категорія переселенців отримала квартири. В основному це працівники системи департаменту освіти, починаючи від кухарів, закінчуючи вчителями, тренерами спортивних шкіл. У будівлі облаштували 26 квартир, нині заселено 8. Решта господарів мають заїхати в них до кінця тижня. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Скласти коробку з різними смаколиками для військових просять волонтери Черкаського штабу «Support Азов», розповів його голова Артем Хоменко. Її можна наповнити продуктами, енергетиками, консервами або ж сухофруктами. За бажанням – вкласти лист зі словами підтримки. Волонтери доставлятимуть їх бійцям 3-ї окремої штурмової бригади до 6 грудня. Більше про ініціативу дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко. У руках коробка з-під взуття, всередині те, що, сподівається, порадує захисників, розповідає місцева жителька Анастасія. Ці цукерки, наприклад, вони з імбірем, вони від горла дуже гарно допоможуть, енергетики. Вона долучилася до акції зі збору смаколиків для військових. В умовах, в яких вони знаходяться, це тим паче дуже важливо, тим паче знати не, що це якийсь там величезний фонд передав чи ще щось, а що це прості люди принесли від себе якусь крихту таку. Це не просто про цукерки, це все-таки про якусь частинку своєї. Любов. Каже, адресата не обирала, адже знає, що волонтери доставлять її за призначенням. Головне, щоб вона дісталася місця, а оскільки я знаю цих людей, тому я впевнена в тому, що цукерки і інші смаколики підуть саме хлопцям на фронт. Її бокси, як і решту, збирають на складі, аби долучити до передачок на фронт. Два пакунки для себе і побратима взяв боєць із позивним «Віллі». Отримувати подарунки – це емоція. А от саме емоція для військового, знаючи, що він потрібен, що він не просто так от робить і віддає от такі от жертви, що він знає, що це все не просто так. Говорить, найбільше тішить таких передачках листівки. Бажаю здоров'я, ви наші найрідніші з любов'ю. Черкас. Ці от частинки реально дають мотивацію і натхнення рухатись далі. Зі слів голови Черкаського штабу «Support Азов» Артема Хоменка, зібрані пакунки відправляють бійцям на передову, які там стають звісточкою з рідних країв. Саме більше радіють, коли ти привозиш бійцям от саме такі смачні речі. Передаємо тоді, коли або у нас є поїздка на фронт, або коли хлопці заїжджають сюди до нас, ми також не можемо відправити їх з пустими руками. Наповнення боксів може бути найрізноманітнішим, додав хлопець. Може положити будь-що, щось цікаве, прикольне, не обов'язково це можуть бути продукти. От, наприклад, щось там зробила вона, її дитина якийсь там подарунок для воїна, також кладуть туди, це дуже піднімає дух. Доєднатися до акції можуть усі охочі. Волонтери чекатимуть пакунки на рецепції Черкаського Амброс-хабу на 3-му поверсі, зазначив Артем Хоменко. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. 300 гривень за 3 тижні зібрали для Товариства захисту тварин «Друг» в одному із ресторанів «Черкас», розповіла його менеджерка Ірина Грищенко. У закладі організували доброчинну акцію. Там для тваринок продають напій «Папучино», а виручені кошти віддають волонтерам. Про нову позицію в меню дізнавалася Наталія Черкашенко. Вдосталь нагулявшись, каже пані Ірина, заводить свою 14-річну пусю до найближчого ресторану, аби відпочити. Я так не бачила перший раз, гуляючи тут у парку, і звернула увагу, що сюди можна зайти з тваринкою. Для себе замовляє каву, а для карликового пінчера – папучино. Говорить, його пуся куштує вперше. Майже все з'їла, а не що спочатку бачили, заривала носом нова страва. Треба обнюхати спочатку, а потім скуштувати. Такий напій у меню – це спосіб допомогти безпритульним тваринам, пояснює менеджерка закладу Ірина Грищенко. Для початку вибрали товариство «Друг». Зараз у нас поки що 300 гривень, тому що гості ще не, можливо, мало знають, що не звикли. Це звичайне молочко або класичне, або безлактозне, ніжне, взбите, тепленьке, в пінку молочко. Представниця Черкаського міського товариства захисту тварин «Друг» Олена Молчанова ініціативу, говорить, підтримує. Ми не прибуткова організація, і від цього дуже залежить наша діяльність. Чим більше нас будуть підтримувати жителі міста, тим ми більше зможемо допомогти безпритульним тваринам. А надихнув на доброчинність, пояснює менеджерка ресторану, ось цей безпритульний кіт. Десь на початку літа до нас прибився котик, дуже кволий, голодний. Команда його якби прийняла до себе, вилікувала. Тепер, додає, чорнявий важить утричі більше, ніж колись, та шукає нову домівку. Аби допомогти іншим тваринам, продавати папучино продовжуватимуть і надалі. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.